готуємо такий тамагавк. Отак. Головне, щоб тут було таке дуже гостре. І можна йти в бій. Ло-ло-ло-ло! Насправді, це знаряддя буде брати участь у дещо іншій операції, в якій ви зараз побачите. От так, оці яблука ми зриваємо. Зриваємо. Але багато яблук є, які попадали і знаходяться, скажімо так, в труднодоступних місцях. От тут нам і знадобиться наш інструмент. Раз. І от так кладемо. Ось тут у нас ще одне яблучко. Раз. І кладемо. Йдемо далі. От бачите, чітко ми стоїмо буквально на одному місці. Раз. І сюди. Раз. І сюди. Раз. І сюди. Вибираємо, де не гнилі яблочки. Головне, що за кожним яблуком не треба нахилятися. І, власне кажучи, топтатись десь город. От, не зійшовши з місця і ні разу не нахилившись, ми десь вже знайшли з десяток яблук. Вон, бачите, там під капустиною сховалась. Чик! Зірвалась. І сюди. Чик. І сюди. Чик. І сюди. Чик. І сюди. Чик. Промах. Чик. І сюди. Чик. І сюди. Чик. І сюди. Звісно, ці яблука не дуже годяться для тривалого зберігання, але ми знаємо ще один прекрасний стародавній спосіб, як зробити, аби вони дожили до самої зими. Ці яблука ми будемо сушити, але досить нетрадиційним способом. От у нас від самої весни збереглася така міні-тепличка, де й досі зараз ростуть огірки. До речі, вони не піддаються атмосферним опадам. От у нас зараз 33 градуса спеки, але тут огірки почувають себе доволі нормально. Доволі нормально. На них не впливають атмосферні опади, і вони не бояться хвороб, які з цим пов'язані. А зверху у нас зроблена сушилка. От як ви бачите, ми тут сушимо яблуки. У нас на одну раму покладена газетка, на газетці яблуки, і зверху ще одна рама. Ефект потрясаючий. Між рамами температура десь близько 60 градусів. Яблуки сушаться
буквально за один день. Слава Україні!